пан Гряко, малоспечний чемпіон України. Стьоп, можна сказати, що це була, не знаю, однією з мрій твоїх там, мрій дитинства? Чи? Ну, я можу сказати, що я дуже давно до цього йшов, все робив заради цього, щоб стати чемпіоном України і виграти на турніри, ну, іменно дорослим чемпіоном України, по-дорослому. І у тебе вже є успіхи молодіжного дорослого, скажімо так, і навіть європейського рівня, але все ж таки, напевно, і на чемпіонат цьогорічний в Харкові десь, можливо, ти поглядав? Та поглядав, хотів, але не знаю. Я просто був ще не готовий, як фізично, допустим, до нього, я так собі думаю. Бо до нього треба було форму хорошу набрати, я не встигав ні в яку. Щоб попасти. Да. У Львові все склалося як по маслу? Чи все-таки... Я можу сказати, ну перший бій був дуже важкий із-за того, що я 3 дні віддихав. Ну як віддихав, тренувався 2 рази в день, підтримував форму. І ну, дуже важко в цей період тримати оптимальні кондиції для того, щоб хорошо себе чувствувати. Перший бій пройшов, я продишався, ну, а потім все пішло по накатанні, як завжди. Нормально. Хто то твої найвідданіші вболівальники вдома, наприклад, там? Ну це, звісно, моя сім'я, мій тренер Іван Миколаївич, він завжди мене підтримує, Ігнат Ніколаївич Соловйов, Андрій Грудей також. Мої друзі приїхали у Львів підтримати мене, це, ну, мені дуже приємно із-за цього. Ну, порадували, дійсно порадували. На фінал ти тягнувся? Так, на полуфінал і фінал. Це якась компанія? Ну, так, що я з ними тісно общаю, ну, спілкуюся. От ти виріс до чемпіона України фактично в невеличкому залі, там, так? Тобто в Шупинцях. Ну, то, що я зараз тут живу, в Чернівцях, туди приїжджаю до Івана Миколаївича, там ми фізуху робимо, тут більше в парах стоїмо, тут є з ким в парах постояти, ну, в цьому великий плюс. Кажуть, що тебе десь підбивають залишати аматорський бокс і йти в професіонали, але є ж, напевно, якісь олімпійські мрії? Ну так, є. Ну, побачимо, як складеться. Будемо йти поки що до Олімпіади. Тобто ти собі Токіо 2020 десь собі там на мету поставив, так? Ну так, звичайно. Побачимо. Поживемо, побачимо. Ну і зараз у тебе відкрилася перспектива все-таки поїхати на якийсь офіційний старт міжнародний дорослий. Ну так, ну я б не сказав, що я того року я їздив по змаганням, по турнірам, по дорослим іменно. Але тепер в складі збірної України по дорослим, не до 22, допустимо. Так. Але ну, те, що немає чемпіонатів Європи і чемпіонату світу по дорослим на слідуючий рік, є лише чемпіонат Європи до 22 років. На жаль, ось так склалося. Так. Скажи, якщо твоїх тренерів, тобі доводилося з різними тренерами працювати і доводиться, як би ти розклав їх в твоєму, не знаю, там, важливості їх участі в твоїх успіхах? Я б сказав, що всі тренера важливі. Ну, хтось допомагає чомусь іншому. Ну, допустимо, хтось над фізухою працює, хтось над школою, ну, і це все треба сопоставляти. Допустимо, навіть тренер в качалці, ну, піднімає фізуху, тренер в боксі школу ставить, ну, нормально. Ну, і над цим всім треба працювати, вони всі обов'язательні. Без чогось одного, то весь механізм поламається. Ільдар Шарафутдінов теж якби долучається своїми порадами, це все-таки тренер. Ну так, я б сказав, що долучається. Він розмовляє з моїм тренером, вони разом знаходять якісь там свої нюанси в моїй підготовці. Ну, вони вставляють свої слова. Наскільки для тебе багато проблем, скажімо, не знаю, побутово-житлових, на які доводиться відволікатися, можливо, чи все-таки у тебе більш-менш все налагоджено і ти можеш собі дозволяти? Ну, все налагоджено, правда, як білка в колесі, ну це мені подобається, якщо чесно. Ну, коли куча справ і ти чимось зайнятий, бо якщо ти сидиш від пізділля, просто тренуєшся 2 рази в день, то ну, це взагалі ні о чому. Це мені не подобається. Все-таки є участь і федерації в тому, що... Ну, звичайно. Налагодили твої... Ну так, вони фінансують, також і стипендії вкладають. Ну, поки що я себе нормально чувствую. Так. Як з навчанням? З навчанням все добре, закінчую 4-й курс зараз в Кам'янець-Подільську, в Огієнка.
фізичне виховання. Нормально, так. Можливо, подумаючи про те, щоб потім розвинути, не знаю, там, чи в аспірантуру, чи в інший вуз, там, може. Ну, де... подивимося. Ну, якби я вважаю, я би тренером не хотів бути. Важко, так. Дуже важко. Я дивлюся на Івана Миколаївича, як він переживає після боїв, як йому важко це все приходиться, ну, терпіти. Ні, тренером... Важко. Оскільки тебе провокують професіонали, ти стежиш за нашими земляками, які десь просто я виступають? Я за всіма стежу, так. Да. І за нашими земляками, і не за нашими земляками. Цікавлюся своєю вісовою категорією, 79 кілограм, що там відбувається. Ну, доводиться. Ну і, напевно, приємно, що син тренера непогано розвиває свою промоутерську. Так, да, це дуже, дуже добре, якщо чесно. Перспектива якась, ну, там, да, скажімо, да, є? Да. Скажи, як у тебе на... встигаєш, не знаю, там, дискотеки, дівчата, ще щось? Ще? Ну, на дискотеки я не ходжу, вообще. Не хочеш чи не встигаєш? Не ходиш. Ну, я не ходжу. Не знаю, ну, мене не цікавлять. Ну, там всі просто п'яні, і вони мене будуть провокувати просто. Ну, мені не нравиться цей контингент. На дівчата, ну, не знаю. Зараз такі дівчата, що... Тобто поки що не дуже є час на це, чи? Ну так, да, согласен, не дуже времені є на дівчат. Але, напевно, за тобою там десь... Ну ладно, це таке. пропускаємо, так. Ну, тобто немає часу і це. І які ще у тебе хобі? На які ще хобі вистачає часу, крім? Ну, на плавання хожу, плаваю, да, деколи по утрам. Ну, коли є время. На збійську хожу. Та ні, спортлайф. Біля фармаркету. Титан. Там є титан, так. Футбол не граю, в мене постійно галіки летять. А грав раніше? Так, да, грав колись. Ну, теніс настольний. Тобто встигаєш, да, ще, да, трошки, да, по... Інколи, якщо чесно. А так то завжди тренувальні, коли готуємося до змагань, часу дуже мало. У Львові встигав десь допомогти добрим словом Миколі, наприклад, який став теж призером. Ну, звичайно, ми команда, ми маємо один одного підтримувати, ну, у всьому. Підказати, допустимо, сказати, як так буде краще, як, ну, так не робити, так зробити. А він же робить, ну, виводи і застосовує то в поєдинку, або там, допустимо, навіть в житті. Ще раз вітаю з самозначним успіхом і продовження, і розвитку цих успіхів. Дякую.